Лада. Сісик. Сісик, добре. Я піду в далекі води. Добре. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини. Кажи, ще добре. Кажи, ти гарно. Добре. Ну, бо справді я в цьому майстер. Добре. Розкидай. Ну, що ви мені гроші носите? Ну... Ті були щось заказати. Ну кажіть, що ви? Я ж кажу, гроші не треба. Що? Дуже просто. Дополнительний 38. Ну такі я пісні не співаю. Чому? Тільки українські, українською мовою, англійською, англійською мовою. Це так всі в нас це не постараємося, добре? Государство агресора на даний момент не мішає бути великим. А ви знаєте, що не можна? От дивіться, я зараз співаю на загал. І на загал не можна. Це законом України заборонено. Я не хочу порушувати закон України. Ви не хочете? Так, не хочу. Але я не хочу, і не можу, і не хочу. Україна заборонена. Я не хочу порушувати закон України. Так, не хочу. Але я не хочу, і не можу, і не хочу. Дивіться, ця людина тут мені трошки заважає. Якщо хтось хоче мені допомогти, то пропагує мені тут російську мову. Не треба мені це пропагувати, бо я зараз, чесно, прямо на місці тут помру від тої пропаганди. Це вже просто для мене... Мені прям серце боляче, не можу це слухати. Почайте. Як тебе не любити, Києве, мій нашою українською, солов'їною мовою в вільній країні буде звучати сьогодні.